Друзі, всім привіт! Сьогодні зібрався знову йти на тиху охоту по білі гриби. Побачимо, що ми сьогодні знайдемо. Так що всім гарного перегляду і гарного настрою. Друзі, далеко я не пішов по лісі, як нас очікували вже у лісі дуже хороші, красиві такі створіннячки, які називаються вужі. Два вужі вони утекли, але один лишився. Я зараз вам покажу його. Ось така красота. Малиш, тікай. Тікай, Булкус. Ну от, друзі, я знайшов першого сьогоднішнього грибика. Ось це такий коричневий, як карапуз. О, красивий. Цього люди не замітили, видно. Лишили для мене. От знайшов я і захованого другого грибика. О, ще один такий біленький грибочок. Думаю, може сьогодні більше знайдемо таких красавчиків. Але побачимо. З другої сторони кукурчиків я замітив ось такого грибочка. О! Ви бачите? Оце плотненький грибик. Оце настоящий карапуз. Теж не успів трохи загоріти. Біленька шапочка. Зато гарний. Будемо забирати. Знайшов я знову два грибики. Дивіться. Один. О, ось такий грибочок. Ось до. Другий грибочок. Видите? На другий грибочок. От, замітив від третього грибочка. Далі третій грибочок. Третій грибочок. Отакі, друзі, бачите, у нас тут грибочки. Вроді і трави нема, чуть-чуть моху, чуть-чуть листя. Ну, знайти можна, от ще один є. Який красивий. Малиш, не їж. Який красивий грибочок. Це ще більше, ніж ті. От так-то. Знайшов ще одного грибочка. Це вже невеликий грибочок. Ну, красивий, під деревцем. Принесу ще два грибочки. Один мій біленький, а другий мій захований у землі. Ось такі. Дивіться, а цього грибочка я знайшов на самій дорозі. От дорога. І цей грибочок був ось тут з краєчку під крачком у листочках. Тому що люди обходять всі корчами. А на дорозі вони не шукають, тому що їм кажеться, що всі проходять по дорозі і збирають всі там гриби. Але їх там нема. А вони там є. Подивіться, як красиво заховався цей грибочок у пінькові. Так от дивитися з усіх боків, навіть би незамітно було його. З одного боку пеньок, от він. З другого боку дивиться, та крачки. І він собі такий
припаркувався. О. О, його брательник тут сидить. О. Угу. Вот такие кроссовочки. А тепер знайшов ногою спартану листя. І листя злетіло з грибочка такого біленького. Бачите, вони усі, які білі грибочки, вони знаходяться під листям. Того їх тяжко знайти. Треба дуже акуратно дивитися, не спішити. І тоді ми можемо знайти ось такі о, грибочки. Несу ще одного грибочка на самій дорозі. У листочка. Бачите? Він такий теж невеликий. Ну, знайти і таке приємно. А подивіться на цю красоту. На цього силача. Який він крадується під нього. О. Він стояв тако, а зверху на прямо на шапочки. Здорово. Ось здорово. Молодничок. А тепер, друзі, я знайшов два гриби, подивіться, є. Один такий, красавчик. Бачите? А недалеко від нього тут корчика. І ось тут ще один такий, бачите, ось є два такі. Такі два грибики. Людей вже є багато в лісі. Ну, я думаю, що ми будемо тихонько збирати. І вони нас не замітять тут в корчиках. Ми ще щось знайдемо. От, подивіться. О. Правда, красота? Вже є три. На одному містечку. Йдемо шукати далі. Може ще щось попадеться. Треба дуже акуратно дивитися. Тому що бачите, як вони заховані. І теж не виднося. А у цього грибочка ось голова стирчить. Красиво росте. З листя лише шапочка вийшла і все. Дуже, дуже цікаво так шукати. Подивіться на цю красоту. Бачите? Бачите, є такий один грибочок. І коло нього. Коло нього був отакий грибочок. Ось такі два грибочки на одному місці при кучі. Оце знайти аж до шара діє. Я лише камеру виключив і під листячком знайшов ще ось таких двох грибочків. Одного великого. А подивіться ще на цього третього. О! Який лапусик маленький.
Наверное, ціла сім'я. Тата, мама і дитятка. І от несу ще одна солдата. Вот. Він такий красивий. І люди його не замітили. Хоча, бачите, тому десь ліше. Там стежка вже з дорогою. Ну, грибик чекав на мене. А подивіться на цю красоту. Я лише перше того грибика не йшов. От він навіть в мене в руках був. Я навіть його не почистив. Я замітив під пеньком ось таку красоту. Так заблистів під пеньком. Красивий такий. А дивіться, а у пенькові дві голубіночки ростуть. Викупався вам ще ось такий грибочок. О! Красивий. Такі свіженькі грибики, вони вийшли за цю ніч, тому що їх вчора дали трошки жару. Їх позбирали люди. А нам лишилися вже свіжачки. Вже за цю ніч, які вийшли. Ну що, є ще два грибочки, друзі. От один. І ось тут другий. Зараз ми будемо шукати. Ще тут на цьому перешкові. Може ще знайдемо. А от ще один красивий грибочок. Подивіться, яка красота. Шапочка така світленька. Корінчик такий плотний. Тепер усі гриби чисті. Тому їх дуже тепер добре збирати. Подивіться на цього грибочка. Який він красивий. Шикарний. Коричневий. Такий товстенький. Няшка. От ще й такого грибочка. Слимачок ось його вивів таку от дирку в шапці. А такий маленький, куди то все влізлося. Друзі, подивіться на цю красоту. Подивіться, який він красивий. Я вставлю фотографію, як я знайшов ось цього гриба. Подивіться. Ну скажіть, ну правда красота? Яка коричнева шапка, дивіться, який він мощний. Ну такий як долоня. Великий. А знайшов я його дуже класно. Я вже його пройшов. А мій вірний друг, малеш, мій пес, сів та й сидить чогось. Я розвернувся, кричу йому, малеш, ходи сюди. Розвертаюся до нього, а він сидить біля нього, біля цього гриба. Я сфотографував і кину вам. Біля цього грибика, бачите, ще є один. Відомий малий. Ой. Ого, викопати тяжко. О. Бачите, такий грибочок.
Отакі два грибочки. Друзі, я хочу вам показати грибики, які я знайшов тепер, які просто нереально описати. Подивіться. Подивіться, яка красота. Подивіться, який він красивий. Яка шапочка коричнева, темна така. Бачите? Сам він може невисокий. Велика шапка. Молодий, твердий такий. Тепер гриби всі чисті. І то недалеко від того був ще один грибик такий. Тоже такий коричневий. Одна сторона в нього чуть більше загоріла. Ну, такий в них красивий загар. Так що, отакі, друзі, два красавчики. От, можете подивитися на фоні мене. Така красота. Да, оце запах. Отака красота у нас в Букових лісах. Подивіться на ось такі грибочки. Це один грибочок. І тут росте другий грибочок. Бачите? Ось вони. Ось тут один. І от там он другий. О! Це і гриби моховії. Вони всі такі червоні. Я листочок заберу. О, бачите, навіть мох приліпився до грибочка. О. О. О, така красота. Малеш, а ну скажи пару слів, твої коментарі насчет таких грибів. Ну скажи, ні, куди їш? Не їш. Не їш. Скажи, ну пару слів. Ну пару слів скажи. Мій помічник. Я подивився, в якій траві. Знайшов я ще одну грибочку. І цього який він. Довгий. О, давай зачепила руку. О. Дивіться, який він великий, який він довгий. Ну, сантиметрів, може 20 немає, але сантиметрів 15 має добрих. А такого гриба, друзі, я думаю, що було би дуже нерозумно пропустити. Подивіться, яка та красота. Після який він здоровий. Ох. Оце мощняк. Бачите? Така тверда ножка у нього. Шапочка. Така коричнева, темна, та як і попередні. Якби такі гриби усі були, не натішився би людей. От знайшов я американського козарика. Бачите, пам'ятаєте в попередніх відео? Я вже такі знаходив. Вони рідко де попадаються. Американські козарики, вони повністю жовті. Бо є обичний козарик, то вони там сірні, сірі такі, чорноваті. А ці повністю жовті. Дивіться, коли я кабанчика знайшов. Здоровий.
Нормальний. Це нормальний гриб. Ну що ж, друзі, на сьогодні я назбирав багато грибів. Тепер відправляюся я вже додому. Всім, кому було цікаво, ставте пальці вверх, підписуйтеся на канал. І будемо ще збирати в інших відео ще більше грибів. Всім до зустрічі!